Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника Математика 1 клас кварцова. Завдання буде під номером 1. Тема додаємо і віднімаємо числа 0, 1 і 2. І так, давай відкриємо підручник та прочитаємо умову нашого завдання. Знайди значення виразів. Так, ну що ж? Уперед, я думаю, це буде нескладно. Дивимося, які нам тут дани числа. 9 відняти 0. Ну, ми згадуємо, що коли ми від будь-якого числа віднімаємо 0, тобто нічого не віднімаємо, 0 це нічого, ми отримаємо це саме число. Отже, 9 відняти 0, так і залишиться 9. Далі 5 відняти 5. Коли ми від числа віднімаємо це саме число, Залишається нуль, нічого не залишається. У тебе було 5 цукерок, ти п'ять і віддав або віддала. Що тебе залишилось? Нічого не залишилось, тобто нуль. Так само три відняти три наступний приклад. Знову три цукерки було, три віддав, нічого не залишилось, число нуль. Сім додати нуль. До семи нічого не додали. Отримали 7. Якщо до числа. Ми до будь-якого отримаємо до числа додаємо число 0, ми отримаємо це саме число. Далі від 5 відняти 1. Відняти 1 це повернутись на попереднє число на одиничку, на один крок назад. Це буде 4. 6 відняти 6, від 6 відняли це саме число, як ми вже казали, отримали 0. Далі, до нуля нічого не було, додали 8. Скільки всього стало? 8. Ось на тарільці нічого не було. Туди поклали 8 яблук. Скільки буде всього яблук? Звичайно, 8. І 7 додати 1. Додати 1, тобто йдемо на один крок вперед. Отримаємо 8. 7 додати 1, буде 8. Ось усе такі швиденькі приклади ми з тобою вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо у тебе є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.